Слова подяки вчителям. Чарівний ранок, весняна пора, і тисячі доріг ведуть до школи, а тут дитинство, тут навчання, гра, і радість вирувала скрізь навколо. Промчали роки, як весняний цвіт. Уже дорослі стали наші діти, і тисячі доріг їх кличуть в світ, і їм майбутнє, наче сонце, світить. Ще лише крок, всього єдиний крок, і вилетять з гніздечка пташенята. Зайдуть всі на прощальний свій урок, відчують дух цього шкільного свята і полетять в широкий дивосвіт. А ми за кожного з них будемо молитись. Вже їм сьогодні по 17 літ, і ніщо в житті не може повторитись. У небо зринуть діти на крилі, і школа сумуватиме за ними. Залишаться у школі вчителі, що стали рідними для них і близькими. Бо всі роки вели за руку їх, виховували, пестили, учили. І щиро линув тут дитячий сміх, а пташеняток виростали крила. Спасибі вам, шановні вчителі, за ту любов, турботу, піклування, що йшли від вас, як сила від землі, за світлі роки мудрого навчання. Уклін доземний від усіх батьків, подяка найщиріша, добра, світла. Ви заслужили що найкращих слів, бо наших діток ви вели до світла і дарували їм любов з маленьких літ, несли їм щиро серце на долоні. Щасливі діти влітають в світ, в учителів шкільних сивіють скроні.